Ну, дивіться, ситуація дуже проста. Значить, окупанти бачать, що українці на окупованих територіях не хочуть бачити їх на українській землі. Вони підшукують собі зрадників. Вони підшукали таких зрадників Мелітополя. Це купка нікчем. Всі вони відомі. Я вчора опублікував повністю цю купку, 7 чи 8 людей. Все це зрадники. Кожен з них вже отримав кримінальну статтю за зраду батьківщині. Я можу сказати, що їхня судьба – це жити за межами України, після того, як ми повернемося і звільнимо окуповані території. Ці люди, їх нога більше на нашій території не буде. В Херсоні досі не змогли знайти таку купку зрадників. Були заяви, що буде тиск на депутатів обласної ради Херсонської, нібито, що вони зробили таку собі Херсонську Народну Республіку на кшталт ДНР і ЛНР. Однак абсолютна більшість депутатів вже поїхала з тієї території, і такого референдуму бути не може. Вчора були збори депутатів Херсонської обласної ради. Вони були зроблені через інтернет, де там одноголосно висловили думку про те, що просто одноголосно сказали, що ніяких ХНР там не буде. Це Херсонщина, це Україна. Крапка. Антоне Юрійовичу, та ми в цьому не сумніваємося, що жодних там якихось псевдореспублік не буде на території України. Тут просто питання в тому, от що Марія у мене запитувала, так тут взагалі розрахунок на що? Коли ми говоримо, поставлять його і що далі? Що, як підпорядкувати собі місто з людьми, які супротив несуть певний, не певний, а всеосяжний російській пропаганді, російській агресії, виходять з голими руками на танки, на озброєних людей? Як можна це взагалі підкорити? Ну, тобто, що в голові в тих людей, які взагалі... Ви знаєте, ви хочете, щоб я підказував ворогу, як це можна зробити? Вони будуть застосовувати методи залякування, тероризму, захоплювати заручники мери в міст, як мера Мелітополя Івана Федорова. Але це буде грати тільки проти них. Я закликаю громадян України, підприємців, депутатів місцевих рад, які залишились зараз в окупованих територіях, не співпрацювати з ворогом, не допомагати ворогу. Виконувати свої обов'язки тільки там, де це потрібно для потреб громади. Звісно, що повинні працювати лікарі і лікувати громадян України. Звісно, що повинні працювати комунальні служби для того, щоб був газ, тепло, світло і таке інше. Але будь-якої допомоги окупантам робити не треба. І якщо ви можете уникнути якоїсь допомоги окупанту, обов'язково це робити. Робити так звану італійську забастовку, коли нібито всі на місцях, але нічого не коїться, нічого не робиться. Ось така ситуація. На окупованих територіях не можуть нормально працювати промислові підприємства, тому що заблоковані порти, і ми не можемо отримувати ні запчастини, ні інші товари, не експортувати їх. Буде велике питання щодо посівів на окупованих територіях, як бути тут, тому що там все ж таки наші люди, яким треба жити за рахунок того, що вони вирощують. Але я думаю, що президент в своєму зверненні дасть настанову громадянам, які залишилися на окупованих територіях. Поки що, ще раз кажу, до депутатів місцевих рад, до бізнесу, до громадян, не співпрацюйте з окупаційною адміністрацією. Тому що ви розумієте, що все це тимчасово, ці покидьки дуже скоро покинуть землю України. І будуть дорого платити нам за все, що вони тут накоїли.